Доброго дня, українці! Як і обіцяла, інформую вас детальніше про напрямки роботи. Сьогодні хочу розповісти про ліки та засоби реабілітації, закупівля, виробництва та продаж яких в Україні суттєво зменшились внаслідок воєнних дій. Уся міжнародна спільнота відгукнулась на заклик про гуманітарну допомогу. Так, за даними Міністерства охорони здоров'я, на їхні склади за весь період воєнного стану доставлено 4,5 тисячі тонн гуманітарної допомоги на суму майже 6 мільярдів гривень. Це допомога надана як урядами різних країн, так і міжнародними організаціями, приватними особами і компаніями. Нам спільно з МОЗ вдалося попри війну організувати прозорий облік всіх медичних надходжень та їх розподіл. МОЗ має інформаційну систему, де фіксує всю отриману допомогу, а також збирає потреби в ліках у медичних закладів та військових і розподіляє медичні ресурси відповідно до потреби. В цьому аспекті є дві новації. По-перше, в тих районах, де тривають бойові дії та не працюють аптеки або купити ліки складно, препарати розподіляються не тільки на лікарні, але також на поліклініки та сімейних лікарів. Їх мають роздавати людям безоплатно за наявності та необхідності. Ліки також відправляються на окуповані території гуманітарними вантажами. По-друге, МОЗ став координатором гуманітарної допомоги не тільки для цивільних, а й по можливості забезпечує потребу відомчої медицини, Збройних сил України, Нацгвардії та Державної служби надзвичайних ситуацій. Досягнуто домовленості, що у випадку потреби у ліках військових госпіталів гуманітарна допомога розподіляється і на них. Це дозволяє оперативно надавати необхідне нашим захисникам. Крім того, враховуючи обставини, президентом сьогодні підписано закон, який дозволяє до 1 квітня 2023 року спеціалізованим організаціям здійснювати закупівлі ліків та медичних виробів. Також вперше в історії реагування Всесвітньої організації охорони здоров'я на надзвичайні ситуації сформовано комплекс 6 допоміжних засобів реабілітації. Це милиці, палиці, рамки для ходіння, крісла-колісні для транспортування пацієнтів, стільці для туалету та для душу. Кожен такий комплект розрахований на 50 прооперованих пацієнтів. 20 таких наборів вже доставлені на логістичний склад ВОЗ у прикордонну країну і найближчим часом будуть доставлені в Україну. Плануються наступні більші поставки. Всі ці речі будуть розподілені по лікарнях та безкоштовно видаватимуться постраждалим пацієнтам, в тому числі додому. Крім того, сформовано проєкт для підтримки внутрішньо переміщених осіб або біженців, які мають потребу в таких засобах у безповоротне надання в користування. Це комплекс 10 допоміжних засобів – милиці, палиці, рамки для ходіння, крісла-колісні для транспортування пацієнтів, стільці для туалету для душу, катетери та засоби для нетримання. Один комплект містить біля 1070 одиниць допоміжних засобів та розрахований на забезпечення потреби на 10 тисяч населення. Цими засобами будуть забезпечувати евакуйованих громадян України в точках виходу з евакуаційних коридорів на сході країни. Забезпечення також передбачає навчання осіб, які будуть залучені до видачі цих засобів, підбору, призначенню та налаштуванню цих допоміжних засобів. Навчання заплановано в онлайн-форматі із застосуванням електронної платформи ВОЗ. Постачання перших двох наборів очікується впродовж місяця. Також я хотіла б звернути увагу, що постраждалим від війни більше не потрібно чекати отримання статусу особи з інвалідністю місяцями для звернення за кріслом колісним чи протезом. Відповідно до законодавчих змін, допоміжні засоби реабілітації видаються за висновка лікарсько-консультативної комісії або військово-лікарської комісії. Тобто не потрібно збирати купу документів та звертатися до МСЕК. Наразі ми працюємо над тим, щоб всі необхідні засоби реабілітації можна було видавати людям просто в реабілітаційних відділеннях. Стаємо кращими, стаємо сильнішими. Слава Україні!